Na vtorek bude sveže, v prvi časti dneva bo se pada z dišč, ko tri predzdenj prejde do snehu. Буде дуд сіверо-заходній вітор. Концоб дня у Войводинишеві хвилі. Ранша і дньова температура не будуше велі розліковаць. Будуше рушац от 3 ступні на заходу по 6 ступні на югу Баната, а по поладню температура буде падаць. На среду буде іще жимніше, похмарене і преважно сухо, а слабіш ніг буде падаць дакдзе у центральних і южніх часах жемі. Мінімальні температури будуше рушац коло мінус 3, а максимальні дньово коло 3 ступні. На 4 і п'яток будуть suho za slabim razom rano, na siveru budu slunečni intervali.